Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні я Валько з двома хвостиками. Коротше кажучи, друзі, сьогодні у мене для вас, як ви зрозуміли, вже за назвою цього відео, фаворити. Бо останнім часом я пробувала багато якоїсь косметики. В принципі, за рік у мене теж не вийшли фаворити. Мало того, що півроку життя мого просто випало через клятих сусідів, я думаю, як у більшості просто. Потім я вже почала більше тестувати косметики різноманітної. Коротше, сьогодні буде таке, знаєте, загальне відео з моїми фаворитами, що мені найбільше за все подобається, що я можу порадити від усього серця. Тож, якщо вам цікавий такий формат, сьогоднішнє відео, лишайтеся зі мною і давайте одразу робити макіяж моїми фаворитами. Друзі, хочу розпочати з очей, в принципі, як завжди. І хочу вам сказати про свої фаворити. Звісно, що мене підкорила ось ця палетка від Зідії. Ось так от вона виглядає. Це перша палетка від Зідії. Всі огляди, до речі, я залишаю в інфобоксі. Зазирайте туди. Дуже крута, якісна базова палетка. Також підкорила мене ось така палетка від Claresse. Взагалі мене щось понесло по коричневим відтінкам. Ось так от вона всередині виглядає. Круті, якісні матові тіні за невелику ціну. До речі, станом на 16 березня на мейкапі вона висить за реальну. Її ціну 400 щось там з чимось гривень. Це нормальна ціна для цієї палетки. Бо мейкап реально щось зарубується останнім часом. І дуже сильно мене підкорила ось ця палетка від Glam B. Ось так вона всередині виглядає. Друзі, бо я вам просто скажу, що якщо ви її бачите в Єві і вам потрібна така гамма тіней і ще й бюджетна, хватайте і тікайте. От просто я вам дуже раджу. Якщо ви її десь знайдете, побачите, вона дуже крута. Вона дуже-дуже крута. Просто повірте мені. Також мені сподобалася цього року ось така палітра від Maxmo. Вона дуже специфічна, ось так вона називається. Мелькала вона лише один раз у мене на каналі. Не було обіцяного огляду на цю палетку, вибачте мене, будь ласка. Коротше кажучи, всередині у нас отака гамма. Вона специфічна через те, що ця палітра не для всіх. Не для тих, хто не любить пресовані пігменти, бо вони доволі тут суховаті. Я не можу сказати, що це найніжніші тіні, які я коли-небудь пробувала, але її кольори, її щільність відтінків, вона просто космічна. Для мене це унікальні кольори. В моїй колекції таких кольорів немає взагалі, в принципі, особливо ось ця лінійка. Тому я просто в захваті від цих відтінків. Мені, в принципі, не важко працювати з цими тінями, особливо враховуючи те, що я люблю підкладки, в принципі. І тут дуже прикольні блискітки. Вони мені дуже подобаються. Ось ці дві блискітки, вони такі і на повсякдення підійдуть, але вони дуже-дуже блискучі. Мене це ніколи не зупиняло. Ну і ця, звісно, що розкішна просто, коротше кажучи, класна палітра, але, знову повторюсь, якщо ви не любите пресовані пігменти, вам важко з ними працювати, навіть не звертайте на неї увагу. Також, друзі, в цьому році я спробувала, в принципі, нормальну кількість таку кремових підкладок, кремових тіней. Це Альона Тофіль. У мене також є огляд на мої відтінки, які у мене є. Зазирайте туди, просто бомбічні кремові тіні. І в якості підкладки, і взагалі самостійно. Також пробувала ось такі кремові підкладки від NYX, теж рекомендую, з ними дуже легко працювати. І також я не могла пройти повз ось таких тіней від Ламель, вони мене теж вразили, підкорили, вони чудові. Вони чудово працюють. Не знаю, чи буде сьогодні макіяж з цими тінями. Скоріше за все буде, якщо я знайду синтетичні пензлики чисті, бо то біда. Так що дуже круті. І з яскравого, з сяючого, звісно, нова колекція Lotus Flower. Неодноразово вже за неї казала у себе на каналі, під час марафону використовувала ці відтінки, тож сьогодні будемо їх використовувати в якості акценту. Давайте робити мейк очей.
База під макіяж у мене незмінний фаворит P. Це у мене новий тюбик, відтінок 01. Обожнюю просто цю базу і сьогодні буду її використовувати. Давайте, друзі, робити тепер макіяж. Я сьогодні надихаюся Катрусою The Catty Beauty. У неї також є свій YouTube канал і просто, цей макіяж мене він підкорив. Я хочу щось такого типу сьогодні зробити, але видозмінити трішечки цей мейк, якщо в мене вийде. Але ця форма, я просто в захваті від неї. Тому поїхали. Давайте візьму спочатку ось такий лавандовий відтіночок. Набираю на ось такий скошений пензлик спочатку і вимальовую зовнішній куточок ока. Роблю таке крило. І відтушовую вниз. Далі набираю на синтетичний пензлик трішки продукту і продовжую наносити на зовнішній куточок ока. Все обережненько розтушовуючи. Ось так от у нас виходить. Файненько. Далі я беру ось такий відтіночок від ламель і роблю ось таку штучку собі на верхній повіці. Тепер я беру ось цю палітру чудову від Maxmo. Беру ось такий плаский пензель і давайте наберу ось цей фіолетовий, такий незрозумілий, відтіночок. Чудово. Валя – майстер описувати відтінки. Набиваю туди, де наші тіні від ламель. Далі набираю ось цей світлий рожевий відтіночок і ось тут додаю у тушовку. Я набираю ось такий яскравий відтіночок і наношу його ось тут по контуру внизу. Розтушовую акуратненько цим же пензликом. Потім беру пухнастий пензель і набираю ось такий відтіночок. І ось сюди наношу, розтушовую попередній. І фіксую, звісно, що тіні. Я тонким шаром нанесла вже клей для глітеру на наш негативний простір. І беру відтіночок Чарівниця від Lotus Flower. Наношу. Господи. Це нереальна краса, повірте. Я буду дуже сильно намагатися вам відзняти, то потім в клоузапі, щоб ви побачили, як це красиво і неймовірно. Давайте тепер переходити до фаворитів обличчя. Зараз вам покажу, що я використовувала найчастіше. Почнемо з такого третього місця, скажімо так. Це ось такий заміс, мішанка, я не знаю, як можна, господи, українською сказати взагалі. Коротше кажучи, тандем із двох тональних кремів. Якось я спробувала 2 рази нанести цей тандем на своє обличчя, і я була просто в захваті. У мене щось нереальне було з обличчям. Коротше кажучи, це Catrice True Skin, звісно, у мене відтіночок 010 Cool, і Affect Ideal Blur, відтіночок 1M. Сам по собі Affect, він мені не дуже подобається. Це не найгірший тональний крем, але я не можу сказати, що щось космічно нереальне. Сам Catrice мені подобався, але ось це поєднання, це просто ракета, бомба, петарда, звісно. Потім, не можу сказати, що друге місце, якщо чесно, бо дуже сильно його люблю. Це ось такий тональний крем від Charlotte Tilbury, Airbrush Flawless. У мене відтіночок 3 Cool Freud, хоча я розумію, що мені треба або другий, або може навіть перший відтінок. Якщо чесно, залюбки його колись ще б повторила. Поки що він в мене не закінчився. Це повне максимальне покриття, але це живе покриття, це софт-мат покриття, це якось дуже красиво виглядає. Наприклад, Estee Lauder Double Wear мені не подобався тим, що це виглядало все ж таки як стіна. А це
Це стіна, але це жива стіна. Дуже-дуже його люблю. Ну і звісно, що тональний крем, який я могла нанести просто куди завгодно, як завгодно взагалі. Це тональний крем від Makeup Forever HD Skin. Дуже сильно його люблю. Він мені полюбився просто з першого погляду. Я його наношу і на повсякдення, і на камеру, і куди хочеш взагалі, власне кажучи. Дуже класний. Єдине, що мені не подобається, біда з відтінками у цього бренду, але добре, пробачу заради такого ефекту. Тож будемо сьогодні наносити цей тональний крем. Єдиний мінус у цьому тональному кремі, він, в принципі, залишився і не змінився. В принципі, в усіх тональних кремушках є якісь свої недоліки. Це його спиртовий запах. І він, в принципі, там присутній в складі, тому якщо у вас чутлива шкіра, не раджу, в принципі, звертати на нього увагу, бо, знаєте, мало лі що просто. Якщо вас посипе або будуть якісь подразнення, то на що воно вам треба, скажімо так. Так, у мене більш до нього зауважень ніяких немає. Дуже красиво з ним виглядає шкіра. Єдине, що оце не залишайте його так, як я, одразу нанесли, розтушували, бо буде біда потім. У нього є самофіксація, чому мені цей тональний крем і подобалось використовувати на повсякдення, бо він має таке середнє покриття, я не можу сказати, що це повне покриття, якесь щільне. У нього середнє, але воно виглядає дуже натурально, не обтяжує вашу шкіру обличчя, тому можна спокійно його наносити взагалі і на повсякдення, якщо вам треба такий ступінь перекриття. Ну і отак от виглядає шкіра з цим тональним кремом. Як ви бачите, він не глухо такий матовий, це красиве, софт-мат, живе покриття. Коротше кажучи, я просто в захваті. Він у мене не швидко починає пітніти, скажімо так, жирнитися, бо у мене, в принципі, комбінована шкіра, в Т-зоні вона жирниться, але десь через годин 4 приблизно, десь так. Коротше кажучи, у мене нормальна, в принципі, шкіра, тому я не помічала якихось таких погрішностей за цим тональним кремом. Давайте тепер наносити консилер. З консилерами тут все просто. Tarte Shape Tape – то незмінний фаворит вже який рік, тому я просто його викидаю, не показую. На повсякдення обожнюю ось цей консилер. Офігезної якості консилер, дуже легкий, дуже класний, у нього середній ступінь перекриття, перекриває синячки, як на повсякдення. Коротше, я в захваті від консистенції, шкіра відчувається дуже вологою, такою насиченою, такою красивою під очима. Коротше, єдиний недолік, звісно, що він скочується трошечки в зморшки, бо це не самофіксуючийся продукт, але я просто в захваті дуже сильно раджу, особливо оцінять людоньки із сухою шкірою під очима. Ну і знаєте що? Фаворити ще просто це Rimmel Multitasker консилер. Мало того, що він мені подобається як сам консилер, в принципі, так він мені ще й подобається як база під тіні. Друзі, як база, це взагалі просто бомба-база. Це набагато краще, ніж Tarte Shape Tape, я вам так скажу. В ньому якось відрегульована ось ця вологість якась залишкова після того, як він застигає на очах. Якось ні, він не дуже вологий, маю на увазі, але ота липкість необхідна для тіней, вона залишається. Потім він під очима себе поводить дуже-дуже культурно, я вам скажу. Tarte Shape Tape все ж таки важче виглядає під очима. А Rimmel я просто в захваті. Я цілий рік ним користуюся, точніше півроку, в принципі, я ним користуюся, і я просто в захваті. Він просто чудовий, він не обтяжує шкіру під очима, він все перекриває, все, що мені потрібно. Так, він, в принципі, дуже близький аналог Tarte Shape Tape, але, в принципі, не до кінця. Хто не любить Tarte Shape Tape, зверніть увагу,
на Rimmel Multitasker. Якщо ви потребуєте такого плану консилери, важку артилерію, скажімо так. Коротше, це просто нереальна знахідка. Дякую польським блогерам. Подивіться, як це все перекрилося і як він чудово виглядає під очима. Тепер переходимо до корекції обличчя. І тут у мене неочікуваний для мене фаворит. Бо я тепер обожнюю просто цей засіб. Це ось такий кремовий коректор від Glam Shop у відтіночку, господи, бронзер в кремі, контур в кремі. Називається, до речі, Rimmel Multitasker у мене у відтіночку 020 Fair. Це просто бомбезний коректор. Я його полюбляю спочатку наносити все ж таки на руку собі, потім беру пензлик, набираю, вбиваю в руку і потім лише наношу на обличчя. Друзі, по-перше, це дуже натуральний контур. Він виглядає реально нереально. Так, він на цьому тональному кремі, на фіксуючихся взагалі тональних кремах, такі продукти дуже важко тушуються. Це нормально, бо, в принципі, тональний крем зафіксувався, і ви таке уявлення, що ви на пудрі просто малюєте собі вилиці. Давно я не знімала відео, важко говорити. Але мені треба сьогодні вам все показати, тому я буду наполегливо його використовувати. Коротше кажучи, він дуже легко розтушовується, він дуже легко наноситься. Це дуже красивий відтіночок контуру. Це нормальний відтінок контуру, бо він в міру холодний, прохолодний, він в міру натуральний. Коротше кажучи, просто в ньому все чудово. І, господи, дякувати польським блогерам, які його дуже сильно рекомендували. Мені ще подобаються відтінки бронзеру в цій же лінійці. Але через те, що я не дуже полюбляю кремові бронзери, то якось не дуже хочеться купувати. А ось цей контуринг – це просто космос. Ви подивіться на його відтінок на руці. Це ідеальний відтінок. По-перше, він не ліловий якийсь, не рожевий. До речі, ліловий так і буде українською, чи все ж таки щось інше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мало того, якщо ви використовуєте його, наприклад, на повсякдення, то він залишається на вашому обличчі. Я маю на увазі, що якщо не використовувати ще поверх сухий контуринг, то ваші вилиці буде все ще видно під кінець дня, скажімо так. Я просто в захваті від цього продукту. Він підійде для новачків, для візажистів, для професіоналів, бо, бачите, це баночка, взяв собі, наколупав і якби наніс на палітру і на свою модель. Коротше кажучи, Валюха, знаєте, гівна вам не порекомендує, друзі, повірте. Далі така новинка на ринку, дуже сильно раджу її, бо, коротше, зараз все зрозумієте. Значить, я дуже люблю рум'яна від Rare Beauty. І, в принципі, ці рум'яна можуть також увійти в цей топчик фаворитів моїх, я їх обожнюю. Це дуже круті рум'яна з натуральним сяючим таким фінішем. Але Evelyn, хитруни, просто випустили ось такий продукт. 4 в одному, не знаю, що там 4 в одному. Це теж кремові рум'яна. Господи, вони божественні, людоньки. Вони коштують щось там 200 гривень. На Єзебрі завжди на них знижка, і ще й там за 150 можна їх купити за останній час, я бачила. Коротше кажучи, це просто космічні рум'яни. Я вам дуже-дуже сильно раджу. Якщо ви полюбляєте кремові рум'яна, якщо ваша душа не вгамовується стосовно кремових рум'ян, бо у мене їх взагалі-то дуже багато, і треба якби їх використовувати, просто зверніть вашу увагу на цю красу. Єдине, що знову ж таки у мене тут тональний крем зафіксувався. Менше, Валюха, треба теревенити. Порівняння з Rare Beauty я, до речі, робила у себе в Тіктоці, тому заходьте на мій Тікток, посиланнячка я залишу внизу, і там можете подивитися порівняння. Якщо чесно, якщо ви давно мріяли за Rare Beauty, то зверніть вашу увагу. Якщо у вас просто душа болить викидати такі гроші на рум'яна кремові, то зверніть реально вашу увагу на ці
чудові рум'яшки. У мене це другий відтінок, здається. Так, 02. Протягом дня нікуди не зникають, залишаються на вашому обличчі. Вони просто чудові. У мене ще є третій відтінок, він такий, знаєте, кислотно-персиковий якийсь. Тож дуже цікавий взагалі-то відтіночок. Такий, не знаю, не бейбі пінк, ні. Але щось таке дитяче, от не знаю, якісь дитячі щічки, можу так сказати. Але він мені якось не дуже зайшов, бо просто я такі відтінки на собі не люблю і не уявляю. Ну, чудово, ну подивіться. Свіжість, просто сама свіжість. Дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Кремові продукти – це все. Тепер пудра. Друзі, чесно вам скажу, пудра у мене з'явилась нещодавно. Реально нещодавно. Але я вам можу так сказати, що я вже її обожнюю. Це ось така пудра від Claresse Blur Super Powder. Дуже всі фанатіють на польському ютубі від неї. В цьому році у мене якась біда, в принципі, була з цими пудрами. То я тестувала Evelyn пудру, яку кажуть, що вона нібито аналог Hourglass. Вона непогана, але от не до кінця. Коротше кажучи, з пудрами у мене така трішечки бідулька, небагато чого я пробувала, але ось ця пудра, я вам кажу, це просто шалена знахідка. Також у неї є недолік, вона дуже сильно смердить трояндою. І такою трояндою бабциною. Боже, як вона штиняє, господи, якщо ви не любите цей аромат, проходьте мимо або чекайте, Claresse перевипустили цю пудру спеціально, вони так і написали, для тих, хто не любить цей аромат, не хоче смердіти бабцею. От вони перевипустили цю пудру просто з іншим ароматом, і у неї є такий рожевий підтон. Його, якщо чесно, непомітно на обличчі. Я не можу сказати, що якась біда у мене була з цією пудрою, от в плані відтінку. Але вони там змінили, додали трішечки жовтенького відтіночку. І, коротше кажучи, зараз все чудово в тій пудрі. Вона просто супер блюрить вашу шкіру. Це, в принципі, і на камері видно, і вживу. Це реально ефект фотошопу. Я просто в захваті і в шоці від цієї пудри. Це видно на камері. Коротше кажучи, вона коштує щось гривень 250, щось таке, друзі. Дуже раджу, дуже рекомендую, не пожалієте, от я вам просто кажу. У неї там в складі, здається, сіліка є, чи міка, щось таке. Тобто те, що якраз таки загладжує, шліфує вашу шкіру. Коротше, я просто в захваті, не жалкую, що я її купила. Єдине, що під очі я наношу, звісно, такими втоптуючими рухами пудру. В принципі, під очі я завжди наношу так пудру, щоб гарненько все там, скажімо так, заблюрити. Ну, а на все обличчя зараз легко наношу, бо у мене, знову ж таки, такий напівматовий тональний крем. Якось не хочеться ще більше матовою бути, але так і воно і буде. Просто one love. Ну і звісно, що аромат. Але я маю надію, що до мене скоро приїде саме нова версія, без того клятого аромату троянди, господи. Це якась гидота. Далі, друзі, сухий контуринг. Слухайте, неочікувано, в принципі, але сухий контуринг у мене також присутній в моїй макіяжній рутині, скажімо так. Старенький, добренький контур від NYX. Сухий контуринг, друзі, у мене також є. Це ось такий контур від NYX у відтіночку So Taupe. Нанесу його геть трішечки, бо він такий доволі пігментований. Його недолік в тому, що він такий нормально пігментований, з ним можна переборщити, але він дуже легко, в принципі, розтушовується. Набрати його також можна геть трішечки і нанести на повсякдення, наприклад. Коротше кажучи, в принципі, з ним немає ніяких таких особливих проблем, скажімо так. Бронзер, друзі,
Бронзер – це для мене відкриття, скажімо так, доволі бюджетне. Це ось такий бронзер від Evelyn Field Bronze у відтіночку 01 Milky Way. Ось так от виглядає цей бронзер. Коротше, я просто в захваті. В ньому немає такої якоїсь рудої нотки. Взагалі у ньому цієї нотки немає. У нього нормальна, адекватна пігментація. З ним, в принципі, якщо дуже постаратися з будь-яким продуктом, можна переборщити, але з цим продуктом, в принципі, нормально. Він адекватний. Мені дуже подобається його відтінок, бо це щось таке, знаєте, на межі між контурингом та бронзером. Можливо, для когось, знаєте, хто, наприклад, любить двушку від Charlotte Tilbury і хто використовує її в якості контурингу саме, я думаю, що ось цей бронзер – це саме те, що ви шукаєте, наприклад, у бюджетній категорії, скажімо так. Я вже тут наляпотіла, переборщила всього на світі просто. Це якийсь жах. У мене щічки дуже брудно виглядають. Зараз, я сподіваюся, все виправлю. Це бронзер на повсякдення для контурингу. От, можу сказати так. Він дуже круто контурує ваше обличчя. Дуже натуральний відтіночок. Коротше кажучи, ще, знаєте, це класний такий бронзер, скажімо так, на зиму. О! Так, але я то все буду розтушовувати, бо біда. І от ми підійшли до моєї найулюбленішої категорії – це хайлайтери. Хто давно за мною слідкує, хто давно мене знає, знають, що мої фаворити в хайлайтерах – це Kaleidos. Ось цей хайлайтер рожевий, дуже його люблю, капець просто як. Він у мене неоднократно просто мелькає в відео. Тут у мене два нові цеглинки. Господи, це розкішні хайлайтери, я вам кажу. Ось цей жовтенький, це новенький у мене хайлайтер, G03 він називається, Solar Sailor. Він просто розкішний. Подивіться на цю красу. Давайте його нанесу на носика ось сюди. Ну і що це? Добру пропадати. Так, забагато, але пофіг, розтушую все потім. А на щічки, друзі, піде ось ця моя гарнюнічка, ось такий мультихромний хайлайтер Space Age Gifted відтіночок. Боже, він просто космічний. Я вам кажу, він переливається усіма кольорами світу. Він і зелений, і золотистий, і рожевий, і персиковий, фіолетовий, що хочеш тут є. Я його дуже сильно люблю. Ну ви подивіться, який він просто космічний, нереально красивий, божественний. Я не знаю, як ще його просто описати. І саме ось цю красу я буду наносити на вилиці. От вам він рожевий. Мені він взагалі якийсь такий рожево-персиковий і золотистий. Ще під якимось нахилом, під кутом він зелений. Коротше, це просто, я вам кажу, це для мене відкриття року, цей хайлайтер. Дуже його люблю. Брівки. Олівчик від Evelyn. Знаєте, друзі, якщо ви до сих пір ниєте, що немає аналогу олівчика Vivienne Sebo, і, о Боже, що робити? Ось, о, господи, вже давним-давно на світі зробили олівці аналоги Анастасії Беверлі Хіллс, яка пропутінська, до речі, хто не знає. От, вона дуже кип'яточить від особи Путіна. От. І аналогів Vivienne Sebo. Забудьте ви вже за той клятий Vivienne Sebo просто, який, до речі, російський бренд. От, для когось. Чудовий олівець, тримається протягом всього дня, тоненький, маленький, що ще просто треба для повного щастя. Я вважаю так. Ну і гель для брів, звісно, що? Це Hean Lamination Brow Gel.
обожнюю просто цей гель. Я дуже сильно хочу спробувати гель від Клареси. Там кажуть, що теж та ще петарда. Але його просто ніде поки що не добути. На мейкапі ще немає його в наявності. Так що, чекаю, бо там кажуть, що ще сильніше за ось цей гель від Хан. Я ось так от їх зачісую, як ви зараз бачите. Спочатку вниз, потім догори. Потім другим шаром я ще трішечки підчісую, ніби, знаєте, приклеюючи і робити ось той ефект ламінування. Він тримає мої брови протягом всього дня. Чудові, просто чудові брови з ним виходять. Ось такий безлад у мене вийшов. На губи, слухайте, у мене немає якогось особливого такого фавориту. Нічого новенького я не пробувала і не використовувала, окрім цього блищику від Evelyn. Тому я буду наносити для себе відкриття. Це ось така олійка від Ламель. Спочатку я зроблю контур собі олівчиком від Pierre René у відтіночку 07. Pierre René 07 я щось не можу знайти, але ви його дуже часто бачили у мене на каналі. Тому візьму 407 відтіночок від Ламель. Зроблю собі зараз контур спочатку. Звісно, що олівці Ламель – це незмінний просто мій фаворит. І останнє моє відкриття – це ось такий блищик від бренду Claressa. Господи, літає пух, щось чеше носа мені. У відтіночку 08, називається Gloss is my boss. Зараз уважно, просто дивіться. Я би сказала, що це лакова помада. Не блиск, а реально лакова помада, бо щільність пігменту зашкалює. Він дуже приємно пахне. Якоюсь цукерочкою такою кавовою. І виглядає на вустах просто розкішно. Ви подивіться на ці губяу. Просто. Вустяу. Божественне. Що ж, друзі, зараз я за кадром приклею війки, до вас повернусь, покажу вам остаточний результат, бо я ще купила макролінзу. Хочу спробувати. Що ж, друзі, я думаю, що на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Я думаю, що, знаєте, мені хотілося дуже кайфанути, релаксанути, розказати про свої улюбленці. В принципі, вже ви деякі продукти 100-500 разів бачили у мене в відосиках. Я хотіла так коротко по всьому пробігтися, що я тестувала. Але я дуже люблю ці сьогоднішні продукти, тому ось так от захотіла сьогодні нафарбуватися тим, що я дуже сильно люблю, без експериментів. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Пишіть обов'язково ваші коментарі, давайте спілкуватися там. Пишіть ваші улюбленці місяця, року, як хочете за останній час. Коротше кажучи, як у вас душа там лежить, так і пишіть. Як завжди, за традицією, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що я сьогодні відзняла для вас це відео. Дякую вам велике, що ви нас бороните, оберігаєте, просто захищаєте своїми здоровезними крилами. Ну, у мене на цьому все. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі. Бувайте!